дуже чітко зрозуміла, що я не хочу вчитися на магістратурі в Україні. Відчуватиметься як ніби крок назад. Поближче я її не дізнався, як правильно. Пізнав. Скажи англійською простіше. Чому ти обрала Норвегію? Не пам'ятаю. Це таке дуже непросте питання. Я просто не можу, у мене немає ніяких сил, ні фізичних, ні моральних. Ти вчиш. А що, ой, Канада, це класно, це круто, хочу поїхати в Канаду. Ти вже, скільки тебе освіт? 3? Три освіти, за які я матиму диплом. Я просто не можу в Україні довго залишати. Мені треба в Чечевник, і я там собі спокійно, мене ніхто не трогає, бо в Києві це просто, це бум такий. Поїхали! Поїхали! Усім привіт! Сьогодні у нас в гостях Настя. Я з нею навчався 4 роки в Могилянці протягом бакалаврської програми, але ближче я її дізнався в Behind Norwegian Business School. За цих 2 роки ми дуже багато провели часу разом. Ще протягом бакалаврської програми вона поїхала в Францію на навчання. Поїхала на Erasmus+, вона поїхала на рік, я її рік не бачив. Потім вона приїхала... Взяла і повернулась. Що ж таке? Потім вона поїхала навчатися в Норвегію в Behind Norwegian Business School. Та на другий рік магістерської програми вона знову поїхала по обміну, не по обміну, а вибрала опцію Double Degree. Якщо ви пам'ятаєте, я вам пояснюю, що на другому році навчання Behind Norwegian Business School вам дається 3 опції. Це вибрати інтерншип, стажування, вибрати програму по обміну, Double Degree, 4. Або продовжувати навчатися в BI. Настя вибрала Double Degree і поїхала на цілий рік в Францію, в Ліль. Ну що ж, давайте ближче познайомимося з нею. Можеш розповісти трішки про себе, чому ти обрала Францію на 3-му році навчання в Могилянці? Це був 3-й рік навчання чи коли? Так, після 3-го року, відповідно десь в районі квітня чи травня, потрібно було подаватись, не потрібно було, а я, власне, обрала для себе такий шлях, це податись на програму обміну і далі на 4-й рік, планово на півроку, в моєму випадку вийшло на рік, можна було кудись їхати. І з опцій, які мене цікавили, власне, їх було 3. Це був університет Бергену, це була Франція, Париж, і це був університет Віадріна в Німеччині. І мене обрали у Францію, і я цілком цим задоволена. Мені дуже сподобалась моя програма. Я навчалася в університеті Парі-Ест-Кретей, це Сорбона 12, в якому власне, вивчала міжнародну економіку зі студентами, які вчилися на 1-му році магістратури. І, власне, таким чином пройшов мій 4-й рік Могилянки. Після повернення я здала диплом, випустилась і тоді вже поїхала в Норвегію. Тобто ти отримала диплом в Сорбоні і в Могилянці, правильно? Ні, там я диплому не отримувала, там у мене лише була програма обміну без отримання диплому. Я просто мала певні курси, які у мене зарахувалися як частина програми в Могилянці. А скільки в тебе була стипендія? Здається, це було 850 євро на місяць. А ти жила в квартирі чи в гуртожитку? В першому семестрі я знімала з однокурсницею з Могилянки квартиру через Airbnb. І, власне, ми ділили витрати на двох. А далі на другий семестр, коли я вже лишалась сама, то мені пощастило знайти місце в гуртожитку, і я вже жила самостійно. Скільки квартира вам в місяць обходилась? Квартира в місяць обходилась приблизно під 500 євро. На двох це 250 євро, то це краще. На кожного 500. На кожного? Так. Та ну. Серйозно. Житло в Парижі досить таки дороге. Ми тут менше платимо. Так, я теж це прекрасно знаю, розумію, що в Осло студентське житло в рази дешевше, але то було не студентське житло, то була звичайна квартира, і це було досить дорого. Тобто ти 500 євро витрачала на житло і 350 євро тобі залишалось на твої витрати? Так, десь так. Ти їла щось? У
майже 500 євро йшло на житло, ще 75 євро це був проїзний на місяць, ще десь 20 євро це, так, не десь 20, а от саме 20 євро це обходився мені мобільний оператор, оскільки в житлі, яке ми знімали, не було інтернету. І приблизно під 600 євро йшло одразу на проживання. Ну, тепер наступне питання. Відчуваю себе, як ніби я тебе наймаю на роботу, бо дуже часто це питання робоче задають інтерв'ю, на інтерв'ю. Чому ти обрала Норвегію? Насправді Норвегія просто була найоптимальнішою, найкращою з опцій на магістратуру, які Чи я, ти маєш на увазі власне, найоптимальніше, найкраще? могла знайти так. Зараз поясню. Певно, от впродовж того року у Франції я для себе так дуже чітко зрозуміла, що я не хочу вчитися на магістратурі в Україні. От після того досвіду навчання за кордоном, після досвіду спілкування з людьми з різних країн, після навчання в іншій країні, я розуміла, що я просто я не хочу вчитися далі в Україні. От це як відчуватиметься як ніби крок назад. І через це я намагалася собі знайти певну магістратуру за кордоном. Що я почала ж далі вивчати програми, які можуть бути за кордоном, куди можна поїхати, як туди вступати. Я розуміла, що є дуже багато цікавих і знову ж таки одним з критеріїв було те, що я хотіла подаватися саме на певну стипендійну програму, оскільки я знала, що, на жаль, не зможу себе забезпечити житлом і навчанням в іншій країні. Я подалась на магістерську програму в той же університет в Парижі, в якому я навчалась. Я подалась в Будапешт, оскільки там теж університет, який не вимагав результатів таких тестів. І одна з опцій це був BI, оскільки через давню співпрацю з Могилянкою, всі ці деталі вже були обговорені. Я подавалась на Master of Science in Business with Major in Finance. У мене були великі сподівання на MBA, я туди подалась. Я дуже довго чекала від них відповіді, я отримала відмову спершу. І потім буквально в кінці квітня, я як зараз це пам'ятаю, за декілька днів до дедлайну подачі на житло та на купу інших речей, я отримала від них офер президентської стипендії. І просто у мене був такий шок, тому що буквально ще й до того мені відмовив Париж, мені відмовив Будапешт, і у мене все так опустились руки. Я думала, все, ні на яку магістратуру я не йду, зараз піду працювати в АТБ під домом, тому що це мій єдиний шанс якось жити. От, і буду сидіти у батьків на шиї там до кінця свого життя, тому що інакше це нічого не спрацює. Ти сказала, що ти не хотіла продовжити магістратуру в Україні після Франції, бо це якби крок назад. Чому ти так вважаєш? Тобто ти маєш на увазі, що в Україні освіта не настільки якісна, чи вона не сприймається у світі, чи, можливо, просто ментальність людей не та? От у мене думка склалась така, що все ж таки так, от ти правильно кажеш, що певно українська освіта трошечки не настільки сильно цінується в світі. Українська освіта не настільки змушує тебе працювати сильно. Я не кажу, що вона погана, але я кажу про те, що іноземна освіта вищого рівня в плані складності. І от я зрозуміла, напевно, все ж, що після того року, коли я вже так, я навіть не знаю, як це правильно українською сказати. От челендж такий був для мене дуже непростий челендж у тому, щоб витримати той рік у Франції, вивчитися там і отримати якби більш-менш непогані оцінки. І після того я розуміла, що освіта в Україні, певно, не буде для мене от таким самим челенджем. І що це от, у порівнянні це буде трошечки простіше. І я думала, що от я не хочу повертатись до того, що простіше. Я хочу гнати за цей тим. рівень. Так, я хочу або тримати цей рівень, або ще його підвищувати. Я хотіла піти от за освітою, яка буде складніша, яка мене змусить працювати більше і більше і більше. Навчавшись в Україні, потім поїхавши в Францію, ти підняла рівень свого складності навчання. Певно, складності, так. Поїхавши в Норвегію, ти цей рівень тримаєш на цьому самому рівні чи підняли його ще вище? Норвегія, так, я підняла цей рівень ще вище. Насправді, от
Певно, з усіх 4 університетів, в яких я встигла повчитися, саме BI, саме Норвегія виявилась найтаким складнішим в плані індивідуальних таких челенджів. Тобто навіть якщо ти ходиш на всі лекції, якщо ти сприймаєш, розумієш всю інформацію, яку ти маєш на лекції, ти приходиш на іспити і ти розумієш, що це в рази складніше. У тебе складається враження, що на лекціях тебе навчили, що таке 2+2, а на іспиті тобі дають я не знаю, рівняння з інтегралами, які ти ніби в житті не бачив просто. Тобто Але ти вирішуєш. І ти маєш просто, знаючи оце 2+2, ти маєш вирішити оці рівняння з інтегралами і просто у тебе є 3 години, щоб згадати все, що ти знав і не знав, написати іспит. А от протягом періоду іспитів були такі, якщо чесно, моменти, що ти просто вже хотіла просто кинути все і сказати так, не хочу нічого, повертаюся в Україну, чи, не знаю, психанути і забити на все просто. Чи ти пила валеріанку і тебе заспокоїла, ти сиділа далі, вчила спокійно? У мене було не те, щоб мені набридло навчання, не те, щоб так прям, в певному сенсі так, опустились руки, але це була ще, знаєш, така злість на себе, що чому я це не можу зробити? Я ж могла і тут не можу, як же так? Нереально, я себе перестану поважати, якщо я це не зроблю. Потім, після першого року ти обрала, ми всі втрьох, я, Настя і Лєра, обрали інтерншип в компаніях, а ти обрала double degree. Поясни, будь ласка, свою аргументу, чому ти обрала це? Чому не пішла також на стажування, отримати досвід в норвезькій компанії чи в інтернаціональній, а обрала double degree і знову ж таки Франція? Власне, я подумала, що так, певно, все ж таки, стажування це цікаво, стажування це класно, але може я ще для себе якось думала, стажування, але це вже треба для себе обрати і зрозуміти, чим я хочу далі в житті займатися. Через це я подумала, що може, якщо я ще повчусь, то я краще для себе зрозумію, чим я хочу займатися. І, власне, через це я почала розглядати програми обміну. Подумала, так, це класно. Це double degree. Що це значить? Double degree – це річна програма в одному з партнерських університетів BI. Один у Франції – це EDEC, бізнес-школа в Лілі, бізнес-школу католіка в Португалії і мають університет, я не назву точно, здається, там Queen's University чи щось таке в Канаді. У мене перша думка була, що ой, Канада, це класно, це круто, хочу поїхати в Канаду. Далі я тверезо оцінила свої шанси, зрозуміла і дійшли чутки, що на Канаду вже подавались люди, у яких просто середній рейтинг A, такий цілковитий A. І там 2 людини, які потребуються на програму, вже таки подалося. Я розумію, що походу, у мене шансів туди потрапити немає. Знову ж таки, від людей постарше дізналась, що Португалія – це нібито класно і цікаво, але освіта там не настільки класна і цікава, особливо в порівнянні з BI. Ті, хто після BI туди їздив, жалілися на те, що це абсолютно не той рівень, це абсолютно не те, це абсолютно не те, чого вони очікували. І зрозуміла, що, певно, мені таки доля повернутися знову у Францію, пожити там ще рік, повчитись там ще рік і далі приймати для себе рішення, де я хочу жити і працювати. Скажи, ти отримаєш диплом BI та диплом французького університету, чи як так. це? Я, власне, в чому суть цього double degree заключається, що я отримую диплом обох партнерських університетів. Це буде рахуватися як 2 освіти чи як 2 дипломи? 2 освіти і 2 дипломи. А тепер стосовно навчання, більш такого порівняння. Що ти можеш сказати про Україну, Францію та Норвегію? На прикладі, де найважче отримати A? Тобто A в Україні там, від 91 до 100 балів. Де найважче отримати? В Україні, в Норвегії чи в Франції? Найважче було отримати A в BI. Якщо беремо 10-бальну шкалу, то можна BI взяти як максимум 10 за важкістю. На 9 при цьому отримає Франція. І нижче за це буде йти Могилянка, тому що
Так, там було все ж таки легше отримати A. Як ти вважаєш, які фактори впливають на тим? Чому в Могилянці найлегше було отримати OBI на ваші? Це дуже складні питання, я не знаю. От мені дуже часто говорили, що в Україні потрібно там, не знаю, якщо навчаєшся в університеті, то там перші чи 2 роки ти працюєш сумлінно, ти стараєшся, ти вчишся, ти заробляєш оцінки, а потім ти отримаєш репутацію, і відповідно репутація працює на тебе. Тобто вже там 3-4 курс, якщо викладачі, які тебе викладали на 1-му, 2-му, вони знають, що ти гарно вчишся, що ти стараєшся, і вже більш до тебе лояльніше ставляться. Напевно, є такий фактор, так. Насправді, якби наскільки б всі українські університети не боролись з цим, не намагались все ж таки від цього позбавитись і перейти до більш таких глобальних стандартів освіти, де там всі роботи анонімні, де викладачі тебе майже ніколи не знають в обличчя, хто ти є конкретно. У тебе є гарантована анонімність того, як оцінюють твою роботу. А в Україні все ж таки такого все ще немає. В Україні все ще ти пишеш роботу, ти на роботі підписуєш, хто ти є, що ти є. Викладач тебе знає, тому що є... в Норвегії і Франції ти не підписуєш роботу? Я підписую свій студентський номер, і ці роботи виходять якби закодовані, і через це є певна анонімність, тому що оцінює викладач, який навіть якщо знає, як ти виглядаєш, він дуже навряд чи знає твій студентський номер. І уж точно не знає твій почерк там і все таке інше. І плюс ще є ж як другий оцінювач, я не впевнена, як це правильно називається, що оцінка твоя складається з того, як тебе оцінив викладач, як оцінив ще друга сторона. І зовнішній оцінювач, так, здається, якось так це працює. І, власне, на цих 2 оцінках базується твоя фінальна оцінка. І, відповідно, така повна якби анонімність і визначає той факт, що складно виїхати, наприклад, на своїх особистих стосунках з кимось із викладачів. Коли ти поїхала на Double Degree, ти також отримала стипендію? Так, коли я поїхала на Double Degree, це вважалось... Частково це вважалось як обмін за Erasmus+. Яка у тебе була стипендія по Erasmus? Від фонду Erasmus я отримувала щомісяця 400 євро. Я навчалась 8 місяців, відповідно... Приблизно 200 євро, так? 200 євро ще зверху було. Плюс ти ще отримала стипендію від BI? Так, плюс моя стипендія BI 9 тисяч євро в рік. Тобто ти жила за стипендією BI? І за стипендію від Erasmus я, по суті, подорожувала. Подорожувала, так? Тобі вистачало цього? Так. Але я багато подорожувала. Скільки ти країн відвідала за той час? Які країни відвідала? За той час я з'їздила в Бельгію, поїздила по Франції, в Німеччині, Італії, злітала в Норвегію, в Португалію, в Швейцарію. І в Угорщині. Все. Скільки всього країн відвідала? Всього 26. Які ти плани на майбутнє? Ти залишаєшся в Норвегії, чи ти повернешся в Україну? Чи, можливо, Францію? Ти сказала, що ти перерву взяла, да. Хочеш взяти від Франції. Не знаю, можливо, в Європу десь поїдеш. Чи ти будеш далі працювати, чи, можливо, ще одна освіта? Ти вже, скільки тебе освіт? 3? 3 освіти, за які я матиму дипломи. Так. 4 не хочеш? Поки що ні. Поки що, мені здається, поки що мені вистачить. Поки що отримала фултайм роботу в Норвегії і лишатимусь тут. Принаймні на наступні декілька років я себе саме в Норвегії бачу, а далі хто його знає, куди життя занесе. Скільки в тебе подач було? Приблизно, в Європі, ти в Франції, Бельгії, Нідерландах. Я можу сказати всього з Норвегії, що це було десь 200-250. 250 подач. Подач на роботу, так. Книга, яка змінила твоє світосприйняття? Напевно, у мене таких книг все ж таки 2.
американська авторка російського походження Айн Ренд, книга «Атлант розправив плечі». От на той момент я її прочитала просто, там, не знаю, за 3 дні я прочитала 3 томи цієї книги. Це була книга, в якій більше було філософських роздумів, була критика соціалізму, були роздуми на тему, чому світу потрібні, мають існувати талановиті люди, і як це талановиті люди, і в тому числі не тільки талановиті люди, а ще й ринкова економіка, як це взагалі має рухати суспільство вперед. Інша книга – це буквально десь місяць назад я її почала читати, і теж вона дуже для мене була цікава. Це книга називається «Homo Deus», коротка історія майбутнього. Це ізраїльський автор Юваль. Вирішиш момент з автором. Вона зараз в топі, здається, і так, вона в всіх магазинах зараз. Але вона, саме цікаве, що вона була опублікована в 2015 році, а от зараз вона вийшла в топ і стала дуже популярною. Але це теж шалено впливає на світогляд. Коли ти читаєш історію людства, роздуми про майбутнє людство з точки зору релігії, з точки зору соціології, з точки зору теорії еволюції. І просто коли складається враження, що твій світ просто весь руйнується і вибудовується заново. І дуже багато цікавих думок звідти можна винести. І також дуже рекомендую цю книгу для прочитання. А от чи радиш ти брати після бакалавра, не знаю, рік чи 2 перерву, щоб отримати якийсь досвід на роботі, а потім ще йти на master degree, на магістерську програму? Ну, я скажу, що... Як в BI, то всі норвежці, кого я не зустрічав, не після бакалавру, ніхто не йде одразу на на master degree. Ну, вони беруть, я рідко зустрічав тих, хто одразу, так як ми, одразу відучитись, відбути все одразу і потім працювати. Вони роблять перерву, рік-два, отримують досвід і потім обирають собі наступний напрям навчання, якщо їм подобається те, що вони роблять чи ні. От ти радиш там українським студентам після бакалавру взяти якусь перерву? Важко щось порадити саме з цього питання через те, що я сама пройшла шлях, коли я вчилась на бакалавраті, одразу пішла на магістратуру, тобто я вчилась, не брала перерви. І я розумію знову ж таки, що з українським світоглядом, зі світоглядом, який у тебе виробляється, поки ти вчишся, наприклад, на бакалавраті в Україні, важко зрозуміти, як це взяти перерву між навчанням, як це не піти одразу на магістратуру, тому що ти так одне ж слідує за іншим і ніби не має бути жодних перерв. Ти маєш це зробити, просто тому що маєш. І насправді, як на мене, треба з цим світоглядом трошки все ж таки боротись, тому що так, після школи важко зрозуміти, ким ти хочеш бути, що ти хочеш робити в житті, куди ти хочеш іти, яким шляхом. Але після бакалаврату ми вже 20-21 рік, так, це вже більш... Все одно важко. Все одно важко, я не сперечаюсь, це все одно важко, але ти починаєш трошечки краще розуміти життя і трошечки більше розуміти, можливо, навіть для себе, що ти повчився на бакалавраті і ти зрозумів, що це зовсім не твоє. Тоді нащо себе мучити і йти ще й на магістратуру, просто тому що там чи тобі батьки сказали, просто так треба, просто тому що вже почав і чому закінчувати. От, як на мене, треба з цим боротись. І я дуже, насправді, навіть заздрю іноземцям, і в тому числі норвежцям, французам, які мають це розуміння, що ти не повинен гнатися за тим, щоб закінчити цю освіту і йти працювати. Ти провчився бакалаврат, ти почав для себе розуміти, чи тобі це сподобалось, чи тобі це не сподобалось. Взяв, може, якихось курсів, як вільний слухач в якомусь університеті, дізнався щось нове для себе, поподорожував, почитав якісь книжки, пішов попрацював на одну, на іншу, на третю роботу і вже починаєш розуміти, що ти хочеш від цього життя. І от коли ти це вже приймаєш рішення і маєш розуміння, що ти хочеш в цьому житті, то тоді, звісно, йди, вчись, роби собі магістратуру
І далі просто виходить звідти людиною, яка цілком розуміє, Наступні куди, цілі свого навіщо життя. вона йшла і які вона цілі має на майбутнє. От як на мене, це найкраще, що взагалі може бути. Ще одне питання. Давай. Таке, можливо, провокативне, але все ж таки мені дуже цікаво. завжди. Мені просто цікаво, ти коли повертаєшся в Україну, чи відчуваєш якусь ти різницю в ментальності, чи не хочеш ти пошвидше поїхати назад в Норвегію, ну, чи ти як ти адаптуєшся в українському суспільстві зараз, після того, як ти провела рік в Франції, два роки в Франції, рік в Норвегії і подорожувала багато. І як ти адаптуєшся до цього? Повертатись в Україну от з кожним разом відчувається все складніше і складніше, тому що ти починаєш звикати до іншого життя, ти починаєш звикати до іншого рівня життя, ти починаєш звикати до інших стандартів. І ти, коли приїжджаєш в Україну, ну, ще у мене така проблема, що я не знаю, куди себе діти, тому що у мене там немає, по суті, ні роботи, ні навчання. І я кожен раз приїжджаю і думаю, чим же ж мені зайнятися? І світогляд, ментальність, так, це дуже, ти починаєш просто, от якась така різниця виходить, яку ти, може, толком і не поясниш, але ти просто відчуваєш, наскільки люди по-різному сприймають життя, наскільки люди по-різному поводять себе в суспільстві. І особливо, коли ти маєш за кордоном друзів-іноземців або так само українців, які певний час вже за кордоном живуть. І проводиш багато часу спілкуючись з ними. Ти приїжджаєш в Україну і так складно тут, от реально складно просто жити. Дякую за твої відповіді. От, не знаю, як вам, але мені було супер цікаво. Навіть знаючи Настю, ну, скільки років вже ми постійно разом. Скільки? Ну, 2-3 роки. Ну, з Могилянки, да, знаю, але ближче я тебе вже знаю з 5. От, знаючи Настю цих 2 роки. Да, 2 роки. Мені було супер цікаво поспілкуватися з нею на ці теми. Це було супер інформативно і цікаво. Дякую тобі. Дякую. Ну що ж, якщо у вас є виникли якісь питання, ви пишіть їх в коментарі. Анастасія обов'язково вам відповість. Буду відповідати. Да. Дякую за перегляд. Зустрінемось пізніше. Дякую. Ну що, паси, дорогі. Це теж буде відео, так?